Олексій Петренко, видавець колекціонер. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні принесли на виставку, що у вас в руках, і що вже є тут з вашого? Це робота Анатолія Василенка, нашого земляка, художника-карикатуриста, який працював більше 30 років у журналі «Перець». Був такий «Перець», український журнал, на жаль, який зараз уже не виходить. Але він виходить десь близько з 60-х років до нульових років, це десь 40 років він виходив. І весь час Анатолій Василенко працював там художником-карикатуристом. І оце одна із серій, це п'ята серія «Космічна битва. Планета Казок» під загальною назвою «Планета Казок», де Певченя із різними героями літає по Всесвіту на космічному кораблі. І це все, оці речі, я пам'ятаю, з дитинства, ці роботи чудові. Одна з них знову буде в музеї, я подарую, а кілька робіт ще рік тому, здається, я подарував з цією серією.